Вітаємо всіх на нашому каналі. Сьогодні хочу вам розказати, ми ще займаємося помідорами і перцем. Свою розсаду вирощуємо. Щоб виростити свою розсаду, треба, ми куповану землю беремо, сіємо, 8 квітня сіяли, окремо сорти. От і сьогодні або завтра будемо вже її пікірувати у великий парник. От. Оце помідори в нас, їм вже скоро місяць буде. От. А оце в нас перець. От. Гібриди ми беремо. Барбі, Джеміні, оце Барбі, наприклад, ось дата написана, це йому місяць. От, і ми його не пікіруємо. От, прямо у кінці травня висаджуємо у ґрунт. От, бо він пікіровку погано переносить. От, а це от Джеміні. Перець. Ну, вже треба полити його, листочки. От, я стараюсь не заливати, сильно не переливати, щоб не напала, ну, чорнонога така є. Хвороба, але вже треба полити. От. Я поливаю раз на тиждень приблизно. Теплою відстояною водою. Це така в нас розсада. Далі ще відео буде знімати, я ще покажу, як садити, як ми висаджуємо у парничок. Оце сорти. Сорти наші. От. Ми збираємо насіння, от, а є і гібриди. Наприклад, гібрид Президент. Це мені самий найкращий гібрид. Ну, я покажу потім, я не знаю, де він тут саме зараз. Оце от Пузата Хата, дуже красиві, гарні помідори. Це сорти. От, але ми і сорти робимо, і гібриди. Гібриди, вони більше стійкі, більше кращі, довше вони до заморозків. А сорти теж хороші. Ну, так ми займаємося. Сьогодні-завтра будемо висаджувати уже у парник.